Село Рогізно розташоване у Старушицькому районі. Тут, неподалік річки Дністер, розкинулася плантація персиків. За словами її власника Олександра Свідерського, ця ділянка налічує 1000 дерев і росте тут 2 сорти персиків. Тут 2 сорта знаходяться – це Sun Crest та Fleming Fury PF24007. Два таких досить крупноплідних сорта. Вони, врожайність, як самі бачите, в них дуже-дуже хороша. І на смак теж вони досить хороші. Чому почав? Була земля, можна так сказати, своя, батьків. Клімат дозволяє і гарний продукт, красивий, вкусний. Персики вирощувати Олександр Свідерський почав 5 років тому. Каже, зміна клімату сприяє гарним врожаям. Персики невибагливі, хворіють рідко. Чоловік додає, садівництво – це родинна справа. Продовжуємо справу батьків, так поступово перейшли в цей бізнес. Сподобалось, якби робити на себе, а не їхати десь шукати чогось нового, починати все заново. Тут ніби все було настроєно, якби підтримка є. Тому вирішили залишитись. Врожай персиків збирають у кілька етапів по мірі дозрівання плодів. В середньому з одного дерева можна зібрати від 20 до 30 кілограмів персиків, каже Олександр Свідерський. Цьогоріч планують зібрати до 10 тонн врожаю. У вересні чекають на врожай слив сорту Імпресо, які ростуть на іншій ділянці площею 1,5 гектара, додає чоловік. Їх так само ми десь почали займатися разом з персиком, висаджувати саджанці. Він того року вже дав досить непоганий врожай, до 15 тонн. Цього року теж заклав досить непоганий. Ми поки що ним доволі. Плодоносять у родини Свідерських черешні та ліщина. А ще у них чималі площі молодих саджанців, до яких, крім персиків та слив, додалися груші, абрикоси та сакура. Окрасою полів є 200 ексклюзивних сортів троянд, каже дружина фермера Ольга Свідерська. Додає, квітами у родині займаються з 90-х років минулого століття. На даний момент у нас є десь близько 40 тисяч саджанців. Ми також вирощуємо на зріст троянди в теплицях. Період цвітіння троянд починається з червня місяця. І самі популярні то зараз Каталіна сорт, Девіда Остіна англійська, Джульєта, Вовузела. Також велика колекція є Флорібунд, теж піоновидних, які дуже мають гарний попит, тому що вони ароматні, і гарно тішать око. Ольга Свідерська додає, цьогоріч почали вирощувати сорт троянд, з пелюсток яких можна варити трояндове варення. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.